Мирний Великдень. Саме таку назву має містечко, яке до свята Пасхи облаштували у Чернівцях. У центрі там видніється велика інсталяція української писанки, яку ретельно продумували в управлінні культури Чернівецької міської ради. Писанковий дивоцвіт розмалювали працівники закладів культури та переселенці. Чи відчувають люди дух свята, проходячи центром міста, та які історії писанок? Докладніше у сюжеті. Гарне містечко з таким творчим підходом регіональної культури. З серцем, з душою зроблено все. І це, напевно, потішить всіх українців. Раніше великоднє містечко було на центральній площі. Цьогоріч його облаштували на Соборній. Духовно-патріотична акція «Мирний Великдень» триває цілий тиждень. Зробити містечко на Соборній площі вирішили задля того, аби не тільки чернівчани могли насолодитись атмосферою свята, а й переселенці, які часто прогулюються саме тут. Також в управлінні культури Чернівецької міської ради кажуть, основна мета – поєднати красу та культуру. Переселенці разом з нашими творчими працівниками з пап'є-маше вони зробили на основі старих писанок, з пап'є-маше вони зробили 6 основ. І вони гуртом розмальовували ці писанки, і ми його назвали «Мирний Великдень». Тому можна сміливо назвати, що ця інсталяція, крім старих минулорічних писанок, у нас 6 нових, які до їхнього творення долучилися діти-переселенці. Розпочали великодню акцію концертом на вербну неділю. Крім цього, на Соборній площі облаштували арт-простір «Писанковий дивоцвіт». До розпису писанок долучилися діти-переселенці та керівники художніх шкіл. Я малювала 2 роки тому цю писаночку, вона називається «Паровані». Тут 2 таких закоханих птаха, які таке от гніздечко, ну червоне любов, звісно, золото, зоряне небо. Тут багато є символів і хвильки, і такі безкінечники, які символізують безкінечність життя. До розпису писанок, якими мають змогу любуватися перехожі, долучилися і переселенці. Подружжя разом 45 років. Чоловік – монументаліст, розписує стіни, жінка – живописець. Приїхали у Чернівці з Києва. Одразу почали шукати можливість допомагати. Доля скерувала їх до своїх колег, які запропонували розмалювати великодні писанки. Чоловік і дружина кажуть, робили таке вперше. Так як ми художники, ми одразу ж почали пропонувати. Ми пішли спочатку до волонтерів, пропонували їм, що ми все можемо, на все погоджуємось, на будь-яку роботу. Запропонували нам долучитися до проєкту, який був організований місцевою художньою школою. Ми ніколи не розписували яєць. Особливо маленькі, да, а великих ні, не пробували. І вирішили зробити тематичні такі речі, що нас зараз турбує. Художники виконали тематичні малюнки. Тетяна намалювала з однієї сторони писанки українську Мадонну разом з дітьми, а Олександр – дерев'яну українську церкву Чернігівської області. Чоловік пояснив, обрав цей храм неспроста. Козацька церква, Георгіївська церква. У неї ще «Вій» знімали кіно, цей знаменитий фільм «Вій». Да. І під нею, я знаю, стояли гради. Переселенка Наталія також прийшла подивитись на експозиції великоднього містечка у невідомому для неї місті, яке вже стало рідним. Приємно, що така локація дуже гарна. Для мене свято Пасхи дуже важливе, бо я людина віруюча, і мені дуже приємно. Ти не можеш зараз бути вдома, ти не можеш випікати пасочку, ти не можеш так святкувати, як зазвичай. Тому ось ця локація, вона дуже підіймає твій дух. Нагадує про свято, нагадує про твої сподівання, віру, що все буде добре. Людмила Сарош, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».